Так, і що ж, знаємо, як на воді буває ось так от, така тиха-тиха вода. Кинув в кабінеті, пішли кола, йдуть вони довго, йдуть якийсь час. Ну, от така от ситуація, це не те, що камінець, це такий великий камінь було вкинуто в плані підпису Володимира Зеленського на новий закон про мобілізацію, адже ці кола розходяться, і ми бачимо це по всій Україні, це впливає абсолютно на всіх українців, тож ми продовжуємо цю тему у нас в ефірі детальніше розбирати. Нагадаю, що цей закон передбачає, що всі громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік або перебувають на військовому обліку призовників, мають протягом 60 днів від початку проведення мобілізації уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг, електронний кабінет призовника або територіальні центри комплектування.